Ми були зі сторони Миронівського, зі сторони Санжарівки. Я був на посаді водія взводу зв'язку. Ну, найважчий проїзд це був на висоту 307,5. 7, десь 8 опорних пунктів було, що тримали зі сторони Санжарівки від Новотроїцького до Луганського, де ми стояли. То за ніч приходилося 4-5 разів робити ходок. Потрібно було там боєприпаси завозити на позиції, завозилося і вдень, і вночі супроводжувати машини з боєприпасами. Так же само був і супровід, і все було. Боєприпаси всі, що в нас було, до, враховуючи від 5,45 до ПТУРів, до боєприпасів, до танка. Чесно, я навіть до цієї пори не знаю, як я то робив, як то їздив. Ну, от, в мене було таке, що потрібно зробити, і все. Там переважно потрібно було їхати і без світла, більшість дороги. Там то, що знаєш дорогу, то поїхав по дорозі трошки зі світлом, а так, що не знаєш дорогу. Там на одному кінці по радіо вийшов. Я такий-то, такий-то, під'їжджаю туди-то, дайте мені якийсь сигнал. Світло виключили, і по сигналу там фонарика, ліхтарика, чи навіть свічки. І напрямок поле, поле бачив, препятствий немає. І поїхали. Було дуже болото, там ще, виходить, не чорнозем, а глина. Що машина повністю гружена, включалася, якщо працювали два моста, то машина їхала. А якщо працювало тільки один задній міст, ну, неможливо було нікуди виїжджати, бо то просто нереально було. До позиції було трохи далеко і все по поле. До асфальту тільки могли б доїхати до джиги. І то там не можна було сказати, що асфальт. Там вночі то треба було дуже-дуже добре придивлятися, то зі мною їздили люди, які супроводжували в разі чого, щоб там якогось нападу до РГ або ще чогось. То хлопці йшли вперед, бо були ями, від, дуже великі ями від розривів. І це, щоб не влетіти туди, щоб можна було спокійно проїхати. Всяке бувало. І було таке, що мені танком присвітили прямо перед носом. Воно так не сильно було темно, тільки починало смеркатися, а ми тільки туди зайшли на ті позиції. Перший раз дороги не знаєш. Ну, добре, що так просто вийшли, посміялися, що свої, та й все, що нормально було. І потім вже воно трошки якось легше було їздити, бо тому що ти вже знаєш кожний кущик, дерево, вже дивишся на зірочку, ага, бачиш, тобі вже треба їхати трошки лівіше або правіше. Вже орієнтування було по всьому, що тільки можна було. Ну, вечором тільки засвітив фари, зразу починався обстріл. Від таких обстрілів неможливо врятуватися. Там потрібно було, щоб був повністю бронетранспортер, щоб там від 120-ї міни чи від града врятуватися. А таке десь від якогось осколочка, щоб якщо десь рядом розірвалося, так метрів за 150. Бо якщо метрів за 100, за 50 розірвалося, там воно нічого не поможе. Воно просто машину розірве і прошиє. А так на вікна вішали бронежилети, ставили по дві пластини в бронежилет, що з вулиці на дверки, що зсередини від себе. І так же ж в бронежилеті. Як-то знають, що Шишарик не досить удобна машина, вона маленька кабіна. Ну, якось призвичайилися в такому бронежилеті і приходилося рулювати, вискакувати, запригувати, навіть не зупиняючись. Я супроводжував два Урали з боєприпасами на Валєру, висоту 307,5. Там все нормально, вигрузились, розгрузилися, все спокійно, машина за машиною виїхали, вернулись назад на точку, хлопці поїхали машинами в свою сторону. Я залишився на КСП батальйона. І 25-го зранку почався наступ. І почали дуже сильно стріляти, були втрати. Дана була команда вискочити на Валєру. Машиною зі мною були і медики, і хлопці, які щоб могли вивезти і поранених, щоб могли витягнути. Звідти ми туди не доїхали, нас туди не пустили.
разом з медиками, медики, таблетка була перед нами, а я ще шариком був ззаді, за ними їхав. Ну, нас не пустили, бо нам вівся обстріл. Ми розвернулися і чекали, поки БМП їхні з Валєри вивозило поранених 300-х, яких можна було врятувати. Вивозили вниз, там була ложбенка одна, перегружали нам на машини, котрих серйозних поранень було, ми грузили на таблетку нашу медичну, а котрі могли сидіти, переміщатися, таке не сильні поранення, то грузилися, допомога була на Г-66, він був бортовий, там були, як то кажеться, сідушки, і так перевозили. Поранених було таке, що його потрібно помало, але швидко доставити. Вивезли поранених, скільки могли вивезти. І була команда від командування, що прорвалося два танка, треба займати кругову оборону. Ми в Луганці були на той момент, поселок Луганка, перед Логвином. Нам дали команду і ми займали кругову оборону. Що, три танки бих проводить по висоті 307,9. Вони пробували, прощупували з якоїсь сторони, їм легше зайти. А з висоти на Валєру їм було набагато легше, бо тому що там дуже постійний туман і яр дуже великий. І виходить, звук він міняв траєкторію, ніхто не міг зорієнтуватися, з якої сторони вони могли зайти. Ну, так вийшло, що на допомогу на Валєру прийшли сусідні нашого батальйону хлопці і допомогли відбити атаку. Сєпарський Т-72. Був обстріл, дзвонить мені телефон, піднімає трубку, мама дзвонить. Думаю, що зробити, брати зараз трубку чи взяти чуть пізніше? І тихо стало. Я таки піднімаю трубку. Алло, о, мам, добрий день, привіт. Мама така, що там сину? Я кажу, та нічого, все нормально. А ви що? Та нічого, я бачу по телевізорі, там показують такого всякого. І тут вона каже, показує такого всякого, і починається обстріл. Я таки повертаю голову вліво і починаю в телефон, ну, кажу, мамо, чекайте, я зараз буду матюкатися. Кажу, вашу мать там легко, легше, кажу, грузіть дрова по тій машині, тут бортами не поб'єте. Мама така, сина, а що таке? Та приїхали до лісу, кажу, дров нарізати таке. Ну, потрібно було якось там. Ну, а що говорити? Якщо я почну говорити, там реальність, та, ну, вдома ще гірше буде. Після Нового року там практично були постійні обстріли. Там не було такого, що десь там хіба йшла перезарядка, або вони відпочивали. А так обстріли були кожен день. Я, звісно, розумів, що кожен виїзд можна було не повернутися. Ну, потрібно було робити свою роботу. Там були хлопці, їм потрібно було завозити боєприпаси, щоб вони могли відбиватися далі. І поки наш батальйон не поміняли, нас міняла 30-та бригада, наш батальйон поки не поміняли, ми звідти не відходили, ні одну позицію не покинули. Воїн – це я.